У Хмельницькому в районі цукрового заводу розчищають русло Південного Бугу. Роботу розпочали 10 днів тому, каже заступник директора підприємства, яке виграло тендер. Вирізати вдоль річки всі лишні насадження і скільки зможемо, щоб цю суму попасти, прочистити до проєктної відмітки, це 2 метри. Поглибити на 2 метри, укоси зробити, все. Порядка 10% розчистки зроблено. Директор підприємства-підрядника каже, на відрізку в 3 кілометри 600 метрів від дамби на вулиці Трудовій до гідроспоруди на Степана Бандери згодом буде зона відпочинку. Ми достали десь з 1500 кубічних метрів на мулу. Це багато. Він такий рідкий, тяжко працювати, але, думаю, ми з цією роботою справимося. Сплануємо берега, буде гарно тут, засіємо травичкою. Проєкт розчищення передбачає і поглиблення річки. Річка має бути 6 метрів по дну і десь до 10 метрів по поверхні води, 2-2,5 метри глибиною. Надіюсь, заведеться риба. Якщо Південний Буг стане глибшим, під час дощів Хмельницькі вулиці затоплюватиме менше. Оці дощі, що були, пам'ятаєте, як було, що топило місто взагалі. Це коли ми понизимо до проєкту відмітки, то дамо волю воді і річці, щоб воно йшло. Начальник управління екології та контролю за благоустроєм міста каже, річку не чистили з 83-го року. Ми туди розділися і залізли в річку. Виявився факт, що там буквально 20-30 сантиметрів води нашого Південного Буга, а решта десь біля метра – це рослинність, листя, сухі дерева, які попадали, і все остальне, що, на жаль, накидали наші містяни, і бутилки, і все остальне. Стан її був дуже незадовільний. 2 роки тому міська рада прийняла рішення фінансувати проєкт розчищення русла Південного Бугу. Вартість проєкту, по-моєму, по пам'яті, десь 2,4 мільйона виділено на цей рік. Зразу хочу сказати, що цей проєкт розрахований на 2 роки, так що він сугубо фінансується тільки з міського бюджету. Крім намулу і сміття, екскаваторники знаходять у водоймі і вибухонебезпечні предмети. Річку Південний Буг розчищають від сміття та намолу. За останній тиждень разом із непотребом з річки витягнули 3 боєприпаси часів Другої світової війни. Перший випадок нам повідомили 28 серпня, коли рибаки, які на місці рибачили, знайшли предмет, схожий на боєприпас. Ним виявився 152-міліметровий артилерійський снаряд часів війни. Наступного разу під час проведення рейду поліції помітили на березі річки предмет, схожий на боєприпас, ним виявився артилерійський снаряд 85-го калібру. І вже 3 вересня під час проведення земляних робіт підприємство, яке проводить очистку цієї території, екскаваторники також натрапили на предмети, схожі на боєприпаси. При приїзді на місце події саперів вони встановили, що це є артилерійський снаряд 76 мм і протитанкова міна ТМ-41. У прес-службі головного управління з надзвичайних ситуацій кажуть, піротехніки мають 3 доби на вилучення і ліквідацію вибухонебезпечних предметів. Та тут ситуація інша. У зв'язку з тим, що це є центр міста, то ми вже в ручному режимі робимо виключення, кидаємо всі інші справи і приїжджаємо для того, щоб забрати звідти і не наражати на небезпеку громадян. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.